Зорин! Зорин, ну пожалуйста, очнись. Справедливости. Вадиме, я тебе прошу, повертайся до мене. Ти сильний, ти маєш одужати. Я благаю тебе, ти не можеш мене зараз покинути. Ти мені життя врятував. Я тебе дуже прошу. Наталю Вікторівну, йдіть ви вже нарешті додому та відпочиньте. Зараз ви точно тут нічим не допоможете. Ходімо. Ходімо, ходімо. Ходімо до мене в кабінет. Я зроблю вам чаю. Ви ледве тримаєтесь на ногах. Добре. Влаштовуйтесь. Дякую. А я, як лікар, наполягаю на чаю з коньяком. Тільки трошки. Добре. Знаєте, я давно не зустрічала таких уважних лікарів. У вас, мабуть, в родині лікарська династія? Ні. Навпаки. Все. Моя мама померла на операційному столі під скальпелем хірурга. Вибачте, я не знала. Не розумію, навіщо таке спитала. Мені було 10 років, і мамина смерть вплинула на вибір подальшої професії. Я заприсягнувся, що буду рятувати людське життя. Ви стали дуже хорошим і чуйним лікарем. Вам, мабуть, з батьком пощастило. Да. Вибачте, я знов щось не те був. Тітонько, купіть мені хліба. Дайте щось поїсти. О, зараз я дам тобі поїсти. Стій, стій. На що, прошу? А як тебе звати? Влад. А чому ти не вдома? Де ти живеш? Ми тебе відведемо. Мій папа п'яний. Він буде мене бити. А я їсти хочу. А мама твоя де? Померла. Вже рік то був. Може, ти змерз? Трошки, мабуть. А знаєш що, Влад? Ти переночуєш у нас. А зранку вирішимо, як тобі допомогти, добре? Ось так я і познайомився з своїми прийомними батьками. Через суд вони добились опіки наді мною, і я їм за це дуже вдячний. Вони втілили мою мрію в життя, я поступив до медичного інституту і став хірургом. Таких трагедій, як та, що трапилась з моєю мамою, більше не повинно бути. Тому не хвилюйтесь. Вадим у надійних руках. У мене просто слів немає. Дякую вам. Немає за що. І вам не потрібно лишатися ночувати у лікарні. Підіть додому, відпочиньте. А як тільки Зорін прокинеться вранці, я вам одразу зателефоную. Ні, я додому не піду. Ну, що ж. Тоді лишайтесь. Диван у вашому розпорядженні. А я прийду принесу ковдру. Добре? Добре. Дякую. Немає за що.
слава Богу. Ти прокинувся. Тільки нічого не говори. Тобі не можна. Дякую тобі. За що? Ти ще питаєш за що? Ти мені життя врятував, затулив собою і отримав кулю. Забувай собі цим зараз голову. Ти маєш набиратися сил, одужувати, відпочивати. Я теж трохи відпочив. Привіт. Так, у лікарні Зорі натягнувся. Але в нього амнезія. Він каже, що нічого не пам'ятає. Як не хвилюйся? А тобі що, байдуже? Ти хоча б розумієш, що я тобі кажу? Так, давай, бувай. Юрчику, привіт. Так, є новини. Так добре. Зорі натягнувся. Добре, але не дуже в нього амнезія. Каже, що нічого не пам'ятає. Як нормально? Так що, значить, не хвилюйся? Так ви що, змовились? Де ж мені друзі? Ось так. Дякую. Ви такий молодець, інші чоловіки. Дивлячись на рану, втрачаєш зразу свідомість. Треба ж підтримувати імідж супергероя. Але, правду кажучи, справжній герой – лікар, який врятував моє життя. Так, Владислав Сергійович – дуже чудовий лікар. І, до речі, наймолодший лікар за відділення. Оник, а укол обов'язково робити? А це питання несумісно з вашим іміджем. Хто у нас супергерой? Забув. А Владислав Сергійович давно працює завідувачем? Скоро майже буде 2 роки. І, до речі, я вам скажу, матешка обожнює весь персонал. Бо його попередник, Семен Тихомиров, брав хабарі, медперсонал принижував. І взагалі до пацієнтів ставився так собі. І що цього Тихомирова? Звільнили за хабарництво? Так, підніміться, поверніться до мене спиною. Колишній заввідділення помер. Отруївся 2 роки тому. Поліція цілий місяць вела розслідування, всіх допитувала. Будь ласка. І що виявили? Не знаю, але по лікарні ходили плітки, що лікаря вбили. Вадим, дорогой мой, как я рад тебя видеть живым, а здоровым ты скоро будешь, никуда не денешься. Привет, Зазу. Мужик. Я тебе, кстати, принес яблоки. Кстати, вот это все очень правильно. Мне сказали, что самые лучшие витамины – это сезонные фрукты. Поэтому, вот, пожалуйста. Давай, давай. Я как раз збирався точку відкрити з продажу яблок. Слухай, ты... Сидр бариш, ще тільки чачу. Ну, в принципі, я спеціаліст по чачі, але можна і сидр навчитися при такому кількості. Шутиш, значить, скоро випишуть, молодець. Так, акуратно. Здоровенькі були. О! Вітаю. Вітаю, дорогой. Привіт. Юра. Коля. Ну, мені казали, що ти не пам'ятаєш, як тебе звати. Яблука? Давай. О, прекрасно. Будеш торгувати? Як же я радий вас бачити. Тепер ми точно будемо варити сидр. Кстати, ми тебе можемо поздравити. Тебе записали в клуб настоящих агентів.
У тебя теперь пулевое ранение, а? Угу. А я тобі приніс підшивку твоїх статей газетних. Почитай. Може, згадаєш, хто ти, що ти? Дякую, хлопці. Але я все прекрасно пам'ятаю. Просто не хотів, щоб Наталя себе почувала винною. А ти хоч трохи сумнівався перед тим, як закрити Наталю собою? Та ні, все відбулося якось спонтанно. Все, хлопці, досить про мене. Я тут цікаву історію нарив. Виявляється, у цій лікарні 2 роки тому отруїли завідуючого відділенням. Та ну. Так. Заза, зможеш знайти цю справу? Лікаря звали Семен Тихомиров. Справу ж не розкрили. Вбивцю не знайшли. Слышиш, Вадим, дорогой, может быть, ты сейчас не занимался бы расследованием? Easy, easy. Хлопці, ви ж не хочете, щоб я від нудьги втік з лікарні, а так буде чим зайнятися. Да. Боєць. «145/84. Щось непокоїть мене, ваш тиск. Невже все так погано? Ну, непогано, але я випишу вам ліки. Добре. Я чув, що ви лише 2 роки працюєте завідувачем відділення. Так. На жаль, мій попередник помер. Його вбили. У нього що, були вороги? Не знаю. А когось підозрювали з медперсоналу? Поліція знайшла вбивцю? Поліція провела розслідування, всіх опитали. Але чим все закінчилось, не знаю. Тримайте. Наступне обстеження післязавтра. Добре, дякую. До побачення. Щасливо. Тьотю Тані. Да. А як помер ваш колишній за відділення? Він що, хворів? Та де там? Трохи тиск у нього скакав. Але ж він від цього тиску пив пігулки. Вон як, ви знаєте такі подробиці. Це ж не була таємниця. Вся лікарня про це говорила. Та ще кажуть, що його чимось отруїли несумісним з цими ліками. Та я на цьому мало знаюсь, але мені казали. О, мені вже пора до фізіотерапевта. Добре. Дякую вам за чисту постіль. З мене шоколадка. Дякую. Ще довго болітиме. Гаразд, спробую. Тепер тільки від вас залежить, наскільки швидко ви відновитесь. Скажіть, а ви працювали у лікарні, коли вбили Тихомирова? Підніміть руку. Так. А чому ви питаєте? Та чув, що це заплутана історія. Хотів в ній розібратися. Єдине, що мені відомо, це те, що Семен помер від знеболювального. Хіба через знеболювальне можна померти? Справа в тому, що поєднання знеболювального препарату з гіпотензивним може призвести до зупинки серця. Саме через це Семен і помер. Так він же лікар. Хіба він цього не знав? Скоріше за все, у лікарні Семен випив чаю зі знеболювальним. А потім прийшов додому і випив пігулку від тиску. І все. Серце не витримало, він помер. Тобто це йому хтось підсипав знеболювальне у чай?
Когось підозрювали? Старшу медсестру. Надію Похорчук. У відділенні ходили чутки, що Прохорчук незаконно розповсюджується на діючі ліки. Семен Тихомиров наче її викрив, а потім скандал раптово здувся. Вон як? Ну, а ви що про це думаєте? Я впевнена, Семен просто хотів, щоб медсестра ділилася з ним прибутком, а він її прикривав. А вочевидь, Прохорчук не хотіла віддавати свої гроші і вбила завідувача. Ну, а поліція? Жодних доказів проти Надії не було. Поліції допитала і відпустила. Надія Прохарчук. Здається, вона працює, я її бачив. Так, вона досі тут працює. І, в принципі, проти неї я нічого не маю. Добрий день. Доброго дня. Привіт. Привіт. Як справи? Ось температуру міряю. А я тобі яблука принесла. Антонівка, таких ще в тебе немає. Так. Так. А це що? Це Заза приніс. Стосується цієї лікарні. Поки нема чого робити, буде чим зайнятися. От Заза у мене отримає. Зорін, які справи? Тобі одужувати треба. Наташ, ну не серце. Я у лікарні під постійним наглядом. Мені не дадуть перевтомитися. А я знайду вбивцю, який два роки тому отруїв лікаря. І що, в тебе вже підозрюваний є? Так, здається, старша медсестра приторговує наркотичними препаратами. Я до неї ввечері зайду. Ходять чутки, що це ніби вона отруїла лікаря. Можна? Проходьте. Надь, розумієте, мені потрібно щось таке, що допоможе мені не тільки зняти біль, а й забути ту ситуацію, під час якої мене підстрелили. А ви моя остання надія. Ви мене розумієте? А у вас є скарги на здоров'я? Ну так. Я погано сплю. Мені сняться страшні сни. Спробую вам допомогти. Я знаю ефективний спосіб, як зняти вашу симптоматику. І цікаво, що за спосіб? Вам треба розслабитись, відпустити негативні думки. Ви готові до такого лікування? Іншого виходу я не бачу. Скажіть, а ви знали, що Тихомиров приймав ліки від тиску? Так. До чого тут Тихомиров? Чув плітки, що у вас з ним був грандіозний скандал. Боже, то було 100 років тому. Зараз це неважливо. Ну чому? Можливо, ви і тоді підторговували сильнодіючими препаратами, які хотіли мені тільки що запропонувати. А Тихомиров заважав вашому бізнесу, ось ви його і прибрали. Семен Тихомиров запідозрив, що в його відділенні хтось займається продажем наркотичних препаратів. Він піймав на гарячому старшу медсестру відділення. Я вимагаю пояснень, чим ви тут займаєтесь? Нічим. Нічим? Я давно підозрював, що ви крадете наркотичні препарати і продаєте їх. Негайно до мене в кабінет писати пояснення. Але Тихомиров був зацікавлений не в викритті злочинниці, а в ще одному джерелі прибутку. Я повинен викликати поліцію і здати вас. Але я розумію, у вас маленька донька. І буде ой як погано без мами. Звісно. Пропоную домовитись. Я вибачаюсь перед вами. Кажу, що помилився. А ви ділитесь зі мною прибутком. Цілком можливо, що саме старша медсестра Надія Прохорчук і вирішила прибрати з дороги небажаного компаньйона.
як і Тихомиров тоді. Переплутали знаки. З мінусу на плюс. Що ви маєте на увазі? Я дійсно розуміла, що у нашому відділенні відбувається якась плутанина з ліками. Я почала стежити за медпрацівниками. І зрозуміла, що хтось продає препарати. Цікаво. І? Семен Тихомиров почав своє розслідування. Кілька разів він бачив, як після роботи я перераховую ліки. І він вирішив, що я наркодилер. Я намагалася йому все пояснити. Але він мене навіть слухати не став. То був страшний скандал. А що за виставу ви тут переді мною розігрували? Ви ж хотіли мені запропонувати наркотики. Які наркотики? Ви просто мені дуже подобаєтесь. Я читала усі ваші статті. Я мріяла з вами познайомитись. І сподівалася, що ти сподобаюся вам. Ми, можливо, могли б провести приємну вечір. А може і ніч. Приємно це чути. Але, вибачте, я зараз трохи не в формі. Так чим закінчився цей скандал з Тихомировим? Я, щоб врятувати свою репутацію, спіймала справжнього злочинця. Ось він. Лікар-анестезіолог. Я здала його Тихомирову. А він публічно вибачився переді мною. І що, анестезіолога засудили? Ні. Він просто пішов за власним бажанням. Він же злочинець. Нічого дивного. Семен славився тим, що брав хабарі. Йому було набагато вигідніше стягнути з лікаря-злочинця побільше грошей. А потім відпустити його. Як гадаєте, хто міг бажати смерті Тихомирову? Коли Семена отруїли, ми з медсестрами думали, хто це міг зробити. І вирішили, що його смерті могли хотіти родичі однієї загиблої дівчини. Так, а це що за історія? Дівчина 20 років, гострий перитоніт. Стан стрімко погіршується, тиск падає. Очікуємо на результати аналізів. До операції все готове. Чекати не можна. Починаємо оперувати, інакше ми її втратимо. Але в нас нема результатів аналізів на алергени. Ще трохи, вони зовсім не будуть потрібні. Починайте вводити наркоз. Наркоз пішов. Скальпель. Ми її втрачаємо. 2 кубики адреналіну. Розряд. У дівчини почався анафілактичний шок. Реакція на міорелаксанти. Треба було дочекатися аналізів. Родичі дівчини подали до суду на Тихомирова. Синочку! Ну що? Мамо, заспокойся, виправдали і поновили на роботу. Ой, слава Богу! Ти знаєш, я так хвилювалася, що не зайшла до зала суду. Я не дам тобі спокійно жити! Це ще не кінець! Я вже подав на апеляцію! По судах вже тягаю, журналістів натравлю! Я добився, щоб тебе з лікарні вигнали! Я доведу, що ти вбивця! Дайте йому спокій! У нього високий тиск! Може, батько тієї дівчини помстився? В день, коли Тихомиров помер, він мені казав, що йому треба було після обіду вийти на кілька годин, щоб владнати якісь давні справи. Можливо, він пішов на зустріч з батьком тієї дівчини, Ламахом. І той його отруїв. Зорін, а ти чому не вдома?
А, ось так ти мене зустрічаєш на роботі. Не чекав від тебе. Я ж переживаю. Я яблука приніс. Будемо разом їсти вітаміни. О, генеральне прибирання. Так, давно вже треба було навести порядок, освіжити, щось поміняти. Слухай, а ти маєш сидіти вдома і лікуватися. Забирай своє яблуко, йди додому. Ні. Стривай. Мені терміново треба зустрітися з підозрюваним. Ти знаєш, мені подобається. Я тобі забороняю займатися розслідуванням. Ти маєш лежати. Наташ, зі мною все гаразд. Задав адресу батьків дівчини, яка померла на операційному столі. Треба з ним зустрітися. Ну, побудь ще хоч трошки дома, я тебе благаю. Гаразд, якщо ти хочеш мені допомогти, треба зустрітися з мамою Тихомирова. Правда, кажуть, що вона не сповна розуму. Ну, ти ж вмієш людей розговорити, так що... Добре, я поїду. Але ти сиди вдома. Чув? Чув. Пане, ви до Каріни? Мені потрібна родина Ламахів. Ламахів? Вони тут більше не живуть. Переїхали. А чому вони переїхали? Їхня старша донька померла, а Костянтин, її тато, дуже переживав її смерть. Жінка наполягала на переїзді, бо у квартирі все нагадувало про смерть Юліньки. А Костя тут був сам не свій, бо все погрожував помститися за смерть доньки. Ну як? А коли вона, кажете, переїхала? Та начебто років два тому. Куди, не знаєте? Кудись у Вишне. Дякую. Добрий день. Я би хотів дізнатися адресу за ім'ям та прізвищем. Костянтин Ламах. Добре, чекаю. Всього одна адреса? Зрозумів. Добре, дякую. Проходьте, будь ласка. Проходьте. Чекайте. Олена Петрівна, до вас прийшла детектив Наталя Дзюбенко. Вона хоче поговорити про вбивство вашого сина. Проходьте сюди. Я буду в кімнаті. А можна присісти? Будь ласка. Я знала, що моєму Семену хочуть смерті. Знала. А ви можете назвати когось, хто цього хотів? Усі хотіли його смерті. А особливо вона. А кого ви маєте на увазі? Його колишню дружину Ілону. Вона весь час йому голову морочила. А потім подала на розлучення, щоб забрати квартиру. Але ж я не могла допустити такого приниження. Ви ж мене розумієте, ви мене розумієте? Так, в принципі, так. Я заплатила судді, щоб він нічого не присудив моїй невістці. От вона і помстилася. Це вона його отруїла, це вона! Вона! Іра! Розумієте, вона! Іро, підійдіть, будь ласка. Яка вона? Вони бачать, що це вона! Пийте, будь ласка. Я не буду пити цю гидоту. Прибери! Ти що, дурна? Сказала, не буду. Скажіть, а звідки Ілона знала, який препарат треба дати Семену? Так вона ж теж лікар. Вона вчилася разом з моїм Семеном.
Я йому завжди казала, що ця дівка до чого хорошого не приведе. От так і сталося. От так і сталося. Мама не послухав. День смерті Семена Володимировича Ілона приходила до нього на роботу. Я тоді ще в лікарні працювала. Чай п'єш? З цукерками. Падлюка! Ти дитині хоча б одну цукерку купив? І коли ти почнеш платити нормальні аліменти? Ти ж заробляєш набагато більше. А платиш копійки? З офіційної зарплатні? Ти ж хабарі береш. Я зайду пізніше. А де мені знайти Ілону? Так вона живе з другим чоловіком. Знайшла собі нового жеребця. Курва була. Курва і залишилась. Це вона курва. Я, мабуть, піду. Кочубей. Хлопчик. Він прокляв мене. Який хлопчик вас прокляв? Чому? Хлопчик. А ви давно знаєте Олену Петрівну? Давно, ще з лікарні. Скажіть, а про якого хлопчика вона щойно згадувала? Я не знаю, в неї же психічний розлад. Розумієте, в неї нікого, крім сина, більше не було. Смерть сина для Олени Петрівни стала страшною трагедією, від якої вона навряд чи оговтається. Доброго дня. І вам доброго дня. Мене звати Вадим Зорін, я журналіст. Ось моє посвідчення. Так сталося, що я займаюся розслідуванням загибелі вашої дочки. Ну, добре, проходьте. Дякую. Чай, каву? Так, від чаю не відмовлюсь. Ніно. Взагалі-то я хотів поспілкуватись з вашим чоловіком. Адже він виступав позивачем у суді. Костик помер 2 роки тому. Від серцевого нападу. Ми тільки приїхали в цю квартиру. Думали спробувати почати жити заново. Заради молодшої доньки. А чому стався напад? Просто серце не витримало. Мене тоді мала тримала. Я їй потрібна була. Але все ж таки є справедливість на світі. Що ви маєте на увазі? Через тиждень, як Костика поховали в його рідних Чернухах, я повернулася і дізналася, що лікар, який оперував доньку, також помер. Через 2 дні після Костика, уявляєте? Кажуть, нібито отруївся. Так не можна казати, я знаю, але... Але я тоді навіть зраділа. Добрий день, Наталя Цюбенко. Детектив агентства журналістських розслідувань. Так. Чим можу допомогти? Я розслідую вбивство вашого колишнього чоловіка. Я вже все поліції розповіла і більше мені додати нічого. Та що ви себе дозволяєте? Дайте мені спокій. А чому ви не хочете відповісти на кілька запитань? Ви щось приховуєте? Я навіть про себе згадувати не хочу. Тому що ви причетні до його смерті. Агенти справедливості. Колишній за відділення помер. Зорін, які справи? Тобі одужувати треба.
Усі хотіли його смерті. Когось підозрювали? Старшу медсестру. Його смерті могли хотіти родичі однієї загиблої дівчинки. Я доведу, що ти вбивця! Лікар, який оперував доньку, також помер. Через два дні після Костика, уявляєте? Це вона його отруїла, це вона! Тому що ви причетні до його смерті. Я? Чому я? Тоді розкажіть мені все, що знаєте. Проходьте. Можна присісти? Сідайте. Що ви хочете знати? Він же вас дуже образив, тим, що після розлучення лишив ні з чим. Після того, що я пережила, може, в мене і були думки вбити Семена. Але до його смерті я не причетна. Поліція мене також підозрювала. Адже в день його смерті я була в лікарні, і ми сварилися. Якби це я підмішала у чай той препарат, то Семен помер би через півгодини після нашої сварки, а не вдома ввечері, розумієте? Зорі, ну от що ти за людина? Я ж тебе просила не ганятись за підозрюваними. Та знаю, просила. Батьків Юлії Ламах можна викреслити, вони не причетні. Батько помер, а мати була в іншому місці на похороні, коли вбили Семена. Так. Мати Семена навела мене на колишню невістку. Але в неї теж є алібі. А що ще? Олена Тихомирова марила, казала, що в смерті її сина винен якийсь маленький хлопчик, котрий її прокляв. Вона навіть згадала його прізвище. Кочубей. Кочубей? А що це за історія? Я не знаю, може це син когось із пацієнтів, що померла під час лікування Тихомирової. Мене вже така історія не здивує. Чому? Ну, у Семена на операційному столі померла дівчина. Навіть у твого лікаря Владислава Матешко померла мати під час операції, коли він був ще зовсім маленький. А звідки ти це знаєш? Давно не зустрічала таких уважних лікарів. У вас, мабуть, в родині лікарська династія? Ні. Навпаки. Все. Моя мама померла на операційному столі під скальпелем хірурга. Отак живеш і не знаєш, звідки чекати біди. Одних лікарі рятують, а інших відправляють на той світ. Гаразд. Мені треба йти на перев'язку. А давай я піду з тобою. Ну чого ти зі мною підеш? Я сам. Бачу, що загоюється добре. Я і почуваю себе добре. І це все завдяки зусиллям лікарів. Ви чудовий фахівець. Не дякуйте мені. Це цілком ваша заслуга та вашого міцного організму. Так. Добре, тримаю. Мені Наташа розповіла, що ви ще з дитинства мріяли стати лікарем. І завдяки вашим прийомним батькам ця мрія здійснилася. Так, я люблю своїх прийомних батьків і вважаю їх рідними. Я навіть їх прізвище взяв у 16 років, коли отримав паспорт. Вон як. А яке ваше справжнє прізвище? Кочубей.
А як просувається справа стосовно розслідування смерті мого колеги Семена Тихомирова? Ну, я здогадався, що насправді відбулося. Хоча доказів у мене, можливо, вже не буде. Ну що ж, я думаю, вам потрібно трошки розслабитись. Я зроблю вам укол заспокійливого. І антибіотику. Для профілактики. І тим часом з великим зацікавленням послухаю, хто ж все-таки вбив мого колегу. Маленького Владиславу померла на операційному столі, але він не лишився на самоті зі своїм горем. Названі батьки дали Владиславу усе. Вони втілили його мрію вступити до медичного вишу і стати хірургом. Інтерном Владислав потрапив до відділення професора Олени Тихомирової. Владислав Матишко одразу впізнав її. Саме Олена Тихомирова оперувала його маму 15 років тому. Ненависть Матешка до головного лікаря розпалилася з новою силою. Але одразу помститися за смерть матері Владислав не зумів. Важко, мабуть, працювати з мамою? Нормально. Тим більше, що до цієї лікарні її перевели 3 роки тому. А до того вона працювала в іншому місці. Ти казав, що жив там 10 років тому. А ким вона працювала? Ким-ким? Хірургом, звичайно. Олена Тихомирова пішла на пенсію, поставивши завідувати хірургічним відділенням свого єдиного сина, котрий за людськими якостями не дуже відрізнявся від матері. І тоді Владислав вирішив, що він уб'є не Олену, а її сина Семена. І змусить Тихомирову відчути увесь Дякую. Біль втрати рідної людини. Може, чаю? Я не проти. У мене сьогодні не день, якесь божевілля. О, блін, забув. Обіцяв зайти до хворого з 10-ї палати. Піду. Треба гроші відробляти. Матешко знав, що Семен двічі на добу приймає ліки від тиску. Він підсипав у чай Семена препарат, який у поєднанні з ліками мав спровокувати зупинку серця. Випивши ліки перед сном, Тихомиров помер. Оскільки смерть Семена сталася вдома, поліції так і не вдалося пов'язати її з лікарнею. Хоча експерти припускали, що Тихомирова могли вбити. Ну що ж, історія цікава. Але, мені здається, немає нічого спільного з реальністю. Я зроблю вам укол. Закатайте рукав. Все добре, він не встиг. І тут Наталя забігає і як дасть судному лікарю по голові. Бенко. Чесно, ребят, я даже не знаю, сміятися зараз или ругатися з вами.
Вы снова нарывались на опасность. Между прочим, Матешка светит 15 лет. За убийство Тихомирова, ну и, естественно, за покушение на Зорина. Зорин! Ты монстр розслідування. Я тобі приготував один подарунок. Mm-hmm. Уявляєте, він навіть на лікарняному ліжку розплутав справу вбивства, над яким поліція працювала 2 роки. Страшне, геній! Ось. Так, один момент. Це тобі на згадку. От так, послухай, це не занадто пафосно. Нормально, твій формат. Ну, трошки прикрасно. Твоя куля. Твоя. Ви як друзі, я вас дуже прошу, повпливайте на Зоріна. Лікар вважає, що йому ще занадто рано працювати. Наташ, усе добре, лікар вважає. Ти тому лікару по голові добре дала. Так що, ми тепер квити. Ти врятувала мені життя. Ти все пам'ятаєш? Ти що, мене розігрував? Я тільки що все згадав, уявляєш? Ти брехло. Брехло.